У понеділок 2 листопада в усіх одеських школах, окрім 49-ї, поновилося навчання. Про це заявила директор департаменту освіти і науки міськради Олена Буйневич. Проблема 49-ї школи в тому, що там виявили ковід у вчителя, який до останнього ходив на роботу. Наразі триває санітарна обробка приміщень, проте вже 3 листопада навчальний заклад відкриває свої двері. Також чиновниця пояснила, як будуть контролювати рівень захворюваності. Сьогодні і завтра класні керівники зателефонують батькам і запитають, чи є здоровою дитина. І ми дуже просимо повідомити правильні дані, бо класи точково закриваються на карантин в разі, якщо в них хворіє 20 і більше відсотків дітей. І мова йде про абсолютно всі вірусні захворювання, гострі респіраторні захворювання. Продовжують роботу дитячі садки. На карантині перебувають лише 3 групи.